Це боксерський клуб «Шкіряна рукавичка». Тут з 9 років займається боксом Каріне Айрапетян. На заняття дівчину записав тато. І почала я ходити, почала зі мною ходити бабці, і вона постійно тренеру казала, що я довго тут не залишусь, але, як бачите, до сих пор я ще в боксі, вже цілих 7 років. У свої 16 Каріне Айрапетян – членкиня збірної команди України з боксу. Руслан Фірман – тренер спортсменки. Коли в нас нема таких, будемо говорити, передзмагальних періодів, ми займаємося один раз в день. Тобто ми там, грубо говоря, займаємося десь 2-2,5, часом буває до 3 годин типу, тренування. А передзмагальний ми тренуємося 2 рази в день. Тобто у нас зранку тренування і вечір. Каріне Айрапетян демонструє методику заняття з боксу, без якої не обходиться жодне тренування. Я дивлюся в дзеркало, я дивлюся на своє відображення і відробляю удари. Це дуже важливо, тому що якщо людина не буде робити постійно, вона не зможе під час бою зреагувати на певні комбінації. Бокс, вже тільки який займає 7 років, це вже є частина мене, я не можу без цього. А це кадри з чемпіонату Європи з боксу серед юніорів в Болгарії. На відео фінальний бій тернополянки у ваговій категорії 80 кілограмів. Він тривав 2 хвилини. Як розповіла Каріне, вона змагалась із травмованим коліном. У мене тоді нога сильно не боліла, бо я старалась давати їй більше відпочинку, щоб під час бою могла нормально боксувати. Я стояла з суперницею з Росії. Мене радувало, що вона не робила ніяких грязних трюків, не била, дотрималась правил. Зріб здобути, це було доволі важко. Я відбоксувала всі, було 3 раунди. Як розповів тренер Руслан Фірман, зараз через карантин майже всі змагання скасували, тому Каріне Айрапетян лікуватиме коліно. Після цього готуватимуться до командних змагань в Івано-Франківську, де Каріне виступить у дорослому боксі у категорії «Молодь». Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.